Друзі, всім привіт! До гри Stalker 2 вийшов взагалі бомбезний мод, який я, чесно кажучи, чекав, що він буде зразу на релізі гри, але його не було. Але він дуже прикольний. Суть мода та, що можна буде лутати з мутантів в різні там шкіра. Ну, ви пам'ятаєте, як це було в модах на попередній версії гри Stalker. До речі, самі оці текстурки, вони були, типу, зроблені розробниками, тільки чомусь от врізання модів не додали. Може, це буде з часом. Дивіться, мод встановлюється дуже просто. Я вам посилання на сайт дам, де його скачати. Я вже його перевірив, все працює. Як би дивно не було, в мене там ще декілька є інших моїх модів, і воно все працює нормально. Нічого не гризеться. Дивіться, тут є мови, чеська, англійська там. Якщо у вас стоїть українська локалізація, вам треба скачувати цей файлик. Там буде архів, в якому знаходяться ось такі файлики. Закидуєте їх, як завжди. Відкриваєте через Steam розташування гри, локальні файли, Stalker 2, потім контент, пакс. І шукаєте папку mods. Якщо у вас немає такої папки, вона має бути з хвилею такою. Mods. І закидуйте сюди, бачите, оце оці файлики відповідають за цей мод, а це мої попередні моди, типу оптимізації там і покращеного FPS-у. Зараз я додатково покажу, як це працює в самій грі. А це працює дуже круто. Це просто вже не буде так, як раніше було, що від кровососа втикаєш, бо толку зім битися, тільки пулі потратиш, да ще й загризе там. Перезапускати там сохранялки, все таке. А тепер все, тепер в його можна буде дістати щось прикольне. Де тут у нас зображення? Глянемо. Гляньте, копита. Сноркова нога. Якісь не знаю, що це за кіготь, може хімери. Ну, коротше, я поки що завальошив тушканів і все прикольно. Можна на цьому додаткові кредити, купони збирати. Все, дякую всім за перегляд і всім до побачення.